Хто наразі підлягає бронюванню? З 25 листопада в Україні діє підписаний президентом Володимиром Зеленським закон, у якому були затверджені зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних під час дії воєнного стану. Відповідно, бронювання від служби в армії зараз надають військовозобов'язаним, які працюють. В органах державної влади, інших державних органах, органах місцевого самоврядування, у разі, коли це необхідно для забезпечення функціонування зазначених органів в особливий період, на підприємствах, в установах і організаціях, яким доведено мобілізаційні завдання замовлення, у разі, коли це необхідно для виконання доведених мобілізаційних завдань замовлень. На підприємствах в установах і організаціях, які здійснюють виробництво товарів, виконання робіт і надання послуг оборонного призначення для задоволення потреб Збройних сил України, і інших військових формувань в особливий період, у разі коли це необхідно для виконання зазначених заходів. На підприємствах в установах і організаціях які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Віднесення суб'єктів господарювання до таких підприємств, установ і організацій здійснюється за критеріями та у порядку, встановленими Кабінетом міністрів України, такі військовозобов'язані не підлягають прийняттю на службу у військовому резерві.